Ураган Ірма забрав ще 4 людські життя. Прес-секретар американського уряду Лоні Сурі повідомив, що внаслідок урагану Ірма загинули 4 осіб на Віргінських островах, які належать США. Про це повідомляє інформаційне агентство Reuters. Немає впевненості в тому, що число загиблих не зросте. Губернатор Кеннет Мапт провів переговори з президентом США Дональдом Трампом, який розпорядився про вагому державну підтримку у відновленні руйнувань від урагану, заявив Сурі. Нагадаємо, що ураган Ірма практично знищив острови Барбуда та Сен-Мартен у Карибському морі. На французькій частині острова Сен-Мартен потужна стихія знищила 95 інфраструктури. На острові Барбуда зруйновано 95 інфраструктури та повністю знищено 30 об'єктів. За оцінкою Національного центру США спостережень за ураганами, ураган Ірма стане одним із 5 найсильніших ураганів в Атлантичному океані за останні 80 років і найбільш руйнівним атлантичним ураганом за межами Карибського моря та Мексиканської затоки за всю історію спостережень центру. Раніше повідомлялося, що ураган Ірма зруйнував аеропорт принцеси Юліани на острові Сінт-Мартен, заморська територія Нідерландів в Карибському морі, який входить у десятку найнебезпечніших аеропортів у світі, за матеріалами сайту news.com.